ходили, ходили. Да, так, як ми тоді, ми діти, беремося, де ходимо у куста, то ходили там нас, був учитель, а тут это його мати була, няка трошки був. От лічара це, Бог не знає, яка вона, то вона нам копійок дасть. Всегда. А вы до них приходили и пели вкус? Да, вкус, да. А это вы уже замужем были те? Нет, я девчуком. А этого. А уже замужем не ходили, замужем ходили, то уже выпивать ходили, куда, до кого, кто да выпить. А что вы пели? Песни? Ну? Троецкие. Ну, можно вспомнить все нам какую. Поводу я куста до зеленого гаю. А як на голос яна? Ой, гаю, соровейко співаю. Ось соровейко, скаже, де мій мирий гуляє. Ой, він гуляє. Бачите, вже забулася. А може вспомніть, як на голос нам покажете трошечку? Спіть. Ех, Боже. Ой, куста зеленого куста. Так же сам. Вже не здужаю завести. Ну, хоч от трошечку покажіть, от як там пілі. Ой, хороше співали куста. А як вже, то ми всегда в гетто осень, мода вже всі баби, як старі жити тут такі. Вже як тринця, то як зберемося, то поспіваємо під хатою гетто. Хоч під хатою, да, уже як бабами? Да, баби. А послушать, вот не на такий голос там, а привяли кусту зеленого клёну, не на такі? Співали. Так співали, чи как-то по-другому? Ну, я ніколи до батька вже замужем, зайшла до свого батька, да, як заспівала. У мого таточка, широке подвор'я, у мого таточка соровейко співає. Скажи мій соровейко, де мій мирий гуляє. Ой, мій мирий гуляє в садочку, а мене не пускає вийти з хати. Да, зачинив у хати, ко мені хто не бачив. От, то не співали пісень. Ну, може, трошечку хоч нам показали, от як там пілі. Ну, бачите, не дуже вже Вже не на голосу. А ходили по всій вісці за тим кустом? Ну, що, далеко ж не йдеш, опого. Тут такий хати, його, що обійдемо, та й вип'ємо. Того, каплю того, того. А які там, скільки там було пісень? От одна, от як починалось, от ви говорили? Ні, його пісень було. І на один і той же голос. Я любила співати трійцю. Ой, любила, як пожену корови, то я весь денечки співала трійцю. А тепер я вже... А було таке, що от хазяїну якусь одну пісню поють, потім там от сину, потім дочки, або кому? Або все хазяїну пілі? На що, хазяїна? Не думай, бачиш. По дорогі йдіть. Зайдіть. Якщо вона... Ну, дома ж, мабуть. Галя, мабуть, теж йде. Ну, що? А до яких-то годів так от ще водили ту кусту? А вон тут я сказала. До яких годів от ходили ще так з кусти? Ну, це вже оце вон. Хто ще дуже, то ж ходи. Я можу. Ну, не дуже, якщо ніхто не хоче. Ну, до яких от? До 70-х, там, до 80-х. Скільки, да, до якого времени ходили? До куста. Ну, до якого года? Коли перестали вже ходити в куста? Що ви в школу ходили? Та якось, що ми, наша вулиця жива була, то ще в куста ходили. Ну, то це лет 15 назад тільки, ні, да? От, може, й 10.
Вже як немає, як і мої. Ну, лет 15 назад. От ви мого ходили. Старі всі поумирали, нікого не було. А вони не ходили, просто на лавочки співали или не ходили к руку? Нет, по-моему, я не знаю. Бывает, у нас коняется, что зайдем в хату, да выпьем, да и дальше идем. А, годы еще 15 назад. И она вам спела. Может, 10 тому назад. А, а 15, то еще 15 дали ходы. Ну, это вы уже такие старейшие женщины, да, в своей компании? Ну, я уже, бачите, це ж 91-й. Ну, а году 15 назад хто ходив? Ви з своєю компанією? Ви? Ну, компанія такі жінки, як я. Тобто вже, а молоді не ходили з вами? Тому молоді, я самі собі ходив. Ходили? Так. Так, виходить, так от кілька цих кустів вели, да? Так, кілька ходів. А що то треба було там, як це, листики нек, цепляти, чи що? Склону, склону венки. Куда? На голову или куда? Да, на голову. У ще у этих венках? Да, тут один только? Зробимо такого венка, да, венка, да, того, да, нарожимо, да, же спиваємо до її, до того клону. А говорили, у вас куст чи куста? Куст. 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 Куста поведу я, куста. Угу. У зеленому клону. Это один человек ходил? Один у гэны вянку ішоў, ці ўсе ў вянках? Адзін? А ўсе дзеўкі сабе плілі вянкі, ці толькі кусту плілі? О, самы вандалы. Што то вянка зробити? Тут надо, все ў вянках былі, или только один хто-то? Чого? Или все... Самы, што, як садзіць да... Хто хацел, той надзівал, да? Да. Хто хоча, то ж буде за молодым, а хто хоча, то старым. Так а чем тогда, получается, этот куст отличался от остальных? Все, если кто хочешь, может у венку пойти. Ну, то же венку ведем молодую венку тую. А угу. Только молодая в венке была? Да. А остальные нет? То, это за ей идем, вот отпеваем. Тоже одевали? Да. А, так это должна быть кто, не замужняя, какая из тех кто? И замужняя, и не замужняя. А ну, просто молодая. Да. То дуже ще, а тепер, які жони дуже, і сидіти не...